Картина Малевича, кіностудія Довженка, космічний корабель Корольова, серця, вилікувані кардіохірургом Миколою Амосовим. Українці та досягнення, які мети прославилися на весь світ. Про це буде цьогорічна квіткова виставка у Києві. Її традиційно готують до Дня Незалежності і проводять на співочому полі. Алевтина Пилипенко розкаже більше, що сьогодні там побачила. Незабаром ось саме на цьому місці з'явиться справжнє квіткове диво – образи видатних постатей в історії України. Миколи Амосова, Олександра Довженка, Ліни Костенко та інших відтворять справжні квіткові інсталяції. Кожен з районів міста обрав одне з досягнень, яке уславило Україну. Інсталяція присвячена кінорежисеру Олександрові Довженку. Це квітник, що нагадує хвилі зачарованої десни. Поруч – перший у світі пілотований космічний корабель Сергія Корольова. А це картина «Три сестри» Казиміра Малевича. Наша композиція присвячена Миколі Михайловичу Амосову. Це видатний кардіохірург. Головне у нас – це серце. Вилися так, що квіткова композиція відповідала розміром серця. 1002. Що не бриться, бігуня як коліс. На квіткову виставку не витрачено з бюджету жодної копійки, розповідає представник Зеленбуду. Адже посадковий – матеріал власного виробництва. Користовується близько 300 тисяч квітів. Це і бегонія, і петунія, і чорнобривця. Близько тижня з 8 ранку, приблизно до 8 вечора, 100 працівників комунальних підприємств працюють над створенням цих композицій. Квіткова інсталяція відкриється 19 серпня і триватиме місяць. Відвідувачі зможуть не лише помилуватися квітами, але й переглянути фільми про видатних українців. Алевтина Пилипенко, Дмитро Шанчук, новини на Першому.